ми будемо мати відремонтовані за 34 мільйони гривень тільки 265 метрів мосту, одного мосту через річку Дністер, і 9 кілометрів дороги, про які мій попередній виступаючий говорив з Чернівців на Заставну. 9 кілометрів всього. От любов Арсенія Петровича до Буковинського краю. Натомість на дороги місцевого значення у Чернівцях з державного бюджету виділяється 0 гривень, 0 копійок.